за філіжанкою кави вітає своїх глядачів. І сьогодні ми з вами говоритимемо про вишивку. Яких тільки узорів, яких тільки візерунків немає в українській вишивці. В цілому світі відома ця краса. І весь світ зачаровано дивиться на наші сорочки, на наші обруси і наші серветки. Але час іде вперед, змінюється техніка, і іноді ми уже і не відрізняємо. Бо головне – побачити ту красу, відчути її самому, а ще, якщо й одягнути, то, мабуть, нашому зачудуванню і нашій радості не буде меж. Отож, сьогодні на філіжаночку кави з Коломиї я запросила пані Зоряну Левицьку. Вітаю вас, пані Зоряна. Доброго дня. І дякую, що ви приїхали. А пані Зоряна у недалекому минулому є професійною спортсменкою. Однак сьогодні займається вишивкою. Бо, мабуть, з самого дитинства жила у ній ота непідробна, несфальсифікована любов до краси. Пані Зоряну, а ваша мама чи бабуся теж любили вишивати? Так, звичайно, з дитинства мене навчили носити вишивку, цінувати вишивку. В мене є речі, які мені виготовила і подарувала бабуся, якої вже немає. Але ці речі є для мене надзвичайно дорогі і надзвичайно важливі для мене як пам'ять і як... І як оберіг, напевне, як оберіг, для того це є наша вишивка, це є наші традиції, ми з цим виросли. Це в нас з дитинства, і справді з дитинства ми всі в садочок, до школи, до церкви, хоча не можна було, ходили у вишиванках. І навіть одягнути вишиванку і пройтися в ній, показатися в ній, це теж ще в недалекому минулому було, ну, своєрідним викликом суспільству. Але в Коломиї ця традиція жила завжди. Так, Коломия славиться своєю традицією вишиванки і різноманітністю, і надзвичайно великим вибором, і узорами, орнаментами, різними техніками, які доповнювали одну одну, які абсолютно були різні, але в той же час вони кожна індивідуально виглядали з різноманітними кольорами, кольоровими гамами. І я думаю, що потрібно тепер це і зберігати, і розвивати, і, напевно, в деякій мірі модифікувати уже під сучасний лад. І, мабуть, варто завітати до нашого музею народного мистецтва Гуцульщини і Покуття, прекрасного, унікального музею, який славиться у цілому світі, аби побачити орнаменти, палітру, кольори і зрозуміти, що воно наше, рідне, національне. Але, пані Зоряно, змінюється час, змінюються підходи, змінюється врешті-решт сама техніка, якою працюєте ви. А чи означає це, що ось десь, ну, приглушується, відходить в тінь мистецтво? Я б навпаки, вишивка, от вишивка є ручна, яку я надзвичайно ціную, але технології рухаються вперед, машини заміняють ручну роботу, і з'явилося таке розуміння, як машинна вишивка. Але машинна вишивка – це є те саме мистецтво, це так само важка праця, тому що машина тільки вишиває, а що ти покладеш їй, що ти задаш їй, оце є, в цьому є мистецтво, створити схему така, яка є відмінна від інших. Навіть на даний час мене дуже цікавить така робота, як відтворення старовинних узорів, орнаментів в машинній вишивці. Це не для того, що я хочу перекреслити цінність ручної роботи, чи я якось хочу знецінити її. Ні, зовсім ні.
машинною вишивкою можна відтворити і надати новий подих узорам і орнаментам, тому що його можна видозмінити, його можна по-іншому розташувати на речі. Зараз є дуже актуальними плаття, які раніше не носили. Тобто вишивка теж отримала свій якісь тенденції моди і тенденції новинок. І от мені просто цікаво зараз в цьому напрямку розвиватися і відтворювати старі орнаменти, які мають по 100 років, які є десь збережені на якихось клаптиках тканини, які вже і не є вишивкою, їх носити не можна, але їм можна надати друге дихання і не можна їм їх відтворити в речах, які зараз будуть актуальні і будуть приносити задоволення і мені в роботі, і людям, які будуть це носити, і знати, що в цього орнаменту є історія, це старовинний орнамент. І це надзвичайно цікаво. І тут мені хочеться пригадати пані Ірину Свіонтик. Людину, яка зібрала сотні візерунків, сотні орнаментів, сотні зразків нашої вишивки. І залишила такий прекрасний, такий яскравий слід, про який пам'ятатимуть ще і наші діти, і наші онуки, та, мабуть, і взагалі пам'ятатиме багато-багато поколінь. Праця пані Ірини є тим надбанням, який цікавить і нашу нинішню молодь. Але у вас, пані Зоряно, уже є якийсь певний свій бренд. І я знаю, що цей бренд звучить «Зірка Левицька». То що ж пропонує «Зірка Левицька»? Так, «Зірка Левицька» – бренд, який створився в інтерпретації мого імені. Мене так друзі багато називають, і тому пішло так «Зірка Левицька». Я пропоную новий погляд на вишивку, на саме, власне, машинну вишивку, тому що це може бути якісно, це має бути якісно, з якісними тканинами, які відповідають і вимогам сьогодення, тому що зараз актуальна йде натуральність. Тобто це є натуральний льон, це є натуральні тканини, які приємні до тіла і в них комфортно. Я пропоную індивідуальний підхід до кожної речі. Тобто людина може замовити річ, яку вона може сама видозмінити. Вона може змінити розташування, вона може змінити кольори, вона може змінити колір тканини чи запропонувати те, що її цікавить і що би вона хотіла отримати і носити яку вишиванку. Тренд. Ми з вами вже десь наближаємося до якогось певного авангарду, і цей молодіжний сленг, який ми використовуємо, він змушує мене поставити таке вам запитання. Ось, власне, ваші роботи, вони більше акцентовані і більше розраховані на молодь?
Не тільки. Є, замовляють в мене абсолютно всі вікові категорії, від немовлят до абсолютно старших людей, які так само хочуть користуватися і носити такі речі. Тут немає взагалі вікового обмеження. Будь-якому віці я можу підійти індивідуально до людини і запропонувати їй, власне, те, що вона хоче, в чому вона себе бачить. А ось, власне, молодих людей. Багато таких, які хочуть одягти оригінальну вишиванку, таку, яка би не була б схожа на інші. Адже зараз ми дуже часто бачимо, ну, знаєте, джинси чи якийсь інший стильний одяг. І в ньому дуже гарно виглядає, власне, українська вишивка. Так, це є зараз дуже актуально. Навіть з джинсами молодь особливо підлітки 16, 17, 14 років, вони от, власне, хочуть, щоб було от таке повсякденне, щоб воно не було прив'язане до якогось свята, до якоїсь події, щоб в цій вишиванці можна було просто піти погуляти. І я створюю такі, я виготовляю теж такі речі, от блузки, які ідеально підходять під теперішній сучасний стиль. Для молоді він є актуальний і під джинси, він є актуальний і під кеди тепер дуже модні в молоді. І в будь-який молодіжний стиль можна вписати і можна створити таку річ, можна зробити мінімум вишивки, можна зробити неординарну якусь вишивку, яка буде вписуватися абсолютно в молодіжний стиль, під штани, під джинси. І це і в цьому я вважаю якраз отой крок розвитку вишивки, що вона може бути повсякденною і приємною. Але для цього треба бути ще й неабияким художником. Ось я дивлюся на вашу сукню і бачу ці так дуже гармонійно, гарно дібрані кольори. Скажіть мені, будь ласка, ви десь вчилися власне цій справі? Ви художниця? Ні, я не художниця, я за освітою еколог, я закінчила Львівську політехніку і ніколи би в житті, напевно, не подумала, що доля приведе мене до заняття такими речами. Але тільки я ніколи не вважала себе творчою людиною. Але коли я почала займатися вишивкою, я помітила за собою, що мені це подобається. Я хочу це бачити якось інакше, ніж інші. І от створення кольорів, воно якось народжується саме в процесі. І деколи навіть буває так, що починаючи якусь нову річ, я не знаю, як вона буде виглядати в кінцевому результаті. Але в процесі роботи деколи пробую, відшиваю збоку на окремих кусочках, зразках, відшиваю для себе, для порівняння, і вже тоді вибираю для себе той варіант, який мені подобається. Я не знаю, але самою найвищою нагородою для мене є те, що подобається мені, подобається і людям. Значить, все-таки щось правильно я роблю, і воно гарно, людям подобається. Ви сказали гарно. Оце і є той головний критерій, який ви ставите перед собою? Гарно і зручно. Для мене, напевно, це є основне. Саме тому і ці речі є поширеними, саме тому їх можна, ну, можна придбати багатьом людям. Так, звичайно, я для того і працюю. Я працюю для людей, щоб їм було зручно, щоб їм було цікаво. І я хочу створити індивідуальний та, ну, ніби образ для людини, щоб вона знала, що це зроблено для неї. Тому що вона сама підбирала кольори, вона сама, можливо, змінювала розташування, власне, так, як вона хоче, але вона не могла знайти це на ринку. На ринку Пані Зоряно, але ви принесли ось такі чудові речі, знову таки. Я б хоч просила вас показати їх нашим глядачам, показати ці візерунки, ці орнаменти, ці кольори. Як же ж гарно воно виглядає. Це от ця блузка, от звідки цей орнамент? Це, ну, звичайно, черпаю натхнення з інтернету. Є дуже багато інтернет-ресурсів, де можна почерпнути натхнення, бачення. І цей орнамент, він був, я його знайшла зовсім в інакшому вигляді,
Але завдяки за допомогою програм для вишивки, які є програми для вишивки, де можна міняти це, я от розробила отакий, такий вид рукава, тобто розташування вишивки на рукаві, це вже є моє бачення, моя розробка. Звичайно, що я нічого нового не придумала, але розташування і вигляд, напевно, це от моє бачення того, як би це мало от виглядати в таких кольорах, в такій кольоровій гамі. Дуже мені, між іншим, подобається на синьому і темно-синьому червоні кольори. Воно так яскраво і дуже незвично виглядає. У нас Коломиї казали, що це колір гранатовий. Так, так, а він так і називається. Цей колір тканини називається гранат. І все ж, треба бути ще й добрим програмістом. Треба знати комп'ютер, треба знати багато для того, аби могти створити такі візерунки. Так, всі схеми розробляються в комп'ютері, є програми, які створені спеціально для створення машинних схем. Для Львівська політехніка придалася? Напевно, так. Напевно, в технічному баченні, в технічному розумінні, звичайно. В творчому це вже якось з'явилося паралельно, а от в технічному, звичайно, що допомогло, допоміг дуже, я вважаю, що в житті мені дуже допоміг досвід спорту, тому що тільки в спорті можна важкою працею добитися результату. І коли відкривається таке розуміння, як друге дихання, коли ти вже просто, твій організм говорить тобі, що ти не можеш, але на підсвідомості ти це все забуваєш, і ти працюєш і розумієш, що можливості організму безмежні. Ти і можеш. Кажеш собі, можеш. Так, ти можеш, і в тебе, і ти потім бачиш результат. І я думаю, що от якраз оця властивість, яку я здобула в спорті, от я перенесла і в життя, і в роботу, тому що це важка праця, і вона потребує витримки, вона потребує терпіння. Вона потребує працьовитості, вона потребує наполегливості. Наполегливості, вона потребує так. Дуже багатьох якостей, дуже. Які треба собі знайти, акумулювати так. І застосувати. І не здаватися, тому що тільки працею, тільки вірою в себе можна чогось добитися. І плюс величезна підтримка людей і друзів, і, звичайно, мами. Ви сказали мами. А як саме допомогла мама? І чому саме мама? Мама дуже підтримує мене в цьому. Вона завжди хоче щось допомогти. В міру можливості я даю їй можливість мені допомогти, тому що є дуже багато дрібної роботи, яку можна допомагати робити. Але саме головне, вона підтримує мене в плані. Навіть от коли я зайнята, я цілий день працюю і просто не маю часу, вона обов'язково може прийти, зварити їсти, і це надзвичайно велико і надзвичайно важливо для мене. І просто приємно, коли мама приходить і тобі просто допомагає, розуміючи, що ти зайнята і просто фізично не маєш часу зробити ті чи інші побутові речі. Від матері доні тепло передай. Так. Чи тільки геометричні візерунки ми можемо побачити у роботах Зірки Левицької? Ні, не тільки геометричні. От я тут принесла декілька зразочків. То, що я робила, те, що мені люди замовляли, от, наприклад, навіть вишивка на шифоні, це є гладь. І схема, яка розроблена спеціально під замовлення одного плаття. Жіночка попросила мене, панянка дуже приємна. І от я просто для себе, от коли відшиваючи зразок, перед тим, як уже вишивати плаття готове, мені потрібно було відшити зразок, подивитися, виправити помилки. Тому що не завжди з першого разу, намалювавши схему, все ідеально. І обов'язково нову схему потрібно відшивати на зразку. Відшліфовувати помилки, дивитися, слідкувати за машинкою, як вона вишиває. Якщо є якісь помилки і недоліки, виправляти і вже тоді вишивати, коли я вже повністю впевнена, що схема є правильна, схема є ідеальна для вишивання, тоді я вже вишиваю на
на чистовику, на речі, яка буде вже шитися в готовий виріб. Є дуже багато нюансів з машинною вишивкою, тому що є такі речі, як стабілізатори, які використовуються для стабілізації тканини під час вишивки. Тому що, коли працює машинка, іголка затягує нитку. Принцип такий, що є нижня нитка, та як у швейній машинці, і є верхня нитка. І за рахунок стягування тканини, тканина сама по собі стягується, і щоб її стабілізувати, щоб вишивка була ідеальна, є спеціальні матеріали, які називаються стабілізатори, вони є абсолютно різні для різних тканин. І от потрібно знати, для якої тканини використовувати який стабілізатор. Тільки це є запорукою успіху і запорукою якісної вишивки насамперед. Усього цього ви навчилися сама? Ні. Цього всього... Хто вас навчив? Доля мене зводить з дуже хорошими людьми, за що я вдячна, напевно, Богові в житті, що я натрапляю на людей, які мені допомагають. І всі ми знаємо, що соцмережі є зараз дуже популярні, без інтернету, без соцмереж ми нікуди вже і не рухаємося. І в соцмережі я натрапила, я вже навіть не пам'ятаю як, на людину, яка мені порекомендувала звернутися на курси. І є інтернет-ресурси, які надають інтернет-курси по навчанню. І це було настільки колосальні знання, це було настільки для мене важлива інформація, коли я рік шукала інформацію в інтернеті, не розуміючи, як, що, до чого, не розуміючи дуже багатьох нюансів. І коли я потрапила на курси, я зрозуміла, що за 2 години читання матеріалу я зекономила собі декілька років. І це є дуже важливо на даний час, тому що знання – це є головне. Можна роками шукати відповіді на питання, і просто є ресурси, є люди, які тобі в цьому допоможуть. І тільки цьому я завдячую своїм знанням, я постійно вчусь, і зараз я на наступних курсах, які освоюю нову техніку вишивки, і воно надзвичайно все цікаво, і розвиватися в машинній вишивці можна безмежну кількість часу, і все є дуже цікаво, і дуже-дуже поширена вона. Можна вишивати і не тільки вишиванки, а й портрети, і якісь побутові речі, скатерті, салфетки. Тобто, поле вишивки надзвичайно широке. Пані Зоряно, я слухаю вас і думаю, що, власне, от віяння часу, подих часу, він так втручається у наше повсякденне життя, він так змушує нас цінувати кожну хвилинку, кожну секунду, робити щось швидше, робити щось якісніше, робити щось дуже індивідуальне, але разом з тим оцей час, він спресований дуже. І от коли ми говоримо, власне, про таку вишивку, ось це відчуття спресованості часу, воно, мабуть, у вас є постійне. Так, часу, напевно, не вистачає всім, і мені в тому числі. Але це є робота, яка цікава, і вона займає дуже багато часу, вона займає весь мій теперішній час, коли я присвячую, якщо не вишиванню, безпосередньо процесу вишивання, то я малюю схеми, це теж забирає дуже багато часу, але воно є цікаво, оце, напевно, якийсь такий творчий процес в графічній програмі, воно дуже захоплює, і деколи можна просидіти за комп'ютером 6-7 годин, коли ти якусь там квіточку виводиш, і ти просто знаєш, що ти її маєш вивести до ідеалу, щоб машинка, щоб і не знищити машинку, і не знищити тканину. І це є дуже-дуже цікаво, такий процес. Знаєте, іноді здавалося, що мистецтво вишивання, воно так поступово десь відходить в минуле. Але знову-таки, наша сучасна доба показала, що ні, далеко не в минуле відходить українська вишивка, що це десь навіть майбутнє. І ось я дивлюся на ось ці ваші розробки, я дивлюся на ці сукні, на блузки. І ось ви тримаєте оцю білу
мережку, чи навіть не знаю, як назвати, адже тут багато технік. Так, це є якраз не моя розробка, але мої початкові кроки в новій техніці. Ця техніка називається на європейський манер, називається хардангер. А в Україні вона відома як виколювання, лиштва або лічильна гладь. Це є імпровізація між тим і тим, застосуванням того і того. І от воно от виглядає ось так, з такими дирочками на літо, напевно. І дуже, дуже цікаво. Я захопилася настільки цими схемами, що я можу просто днями сидіти і вимальовувати якісь там частинки, елементи. І я розумію, що ще є розвиватися, ще є куди багато-багато наступних кроків вперед. Чи можна ви сказати, скільки уже таких узорів ваших, вами складено, скільки схем напрацьовано? Ой, я не знаю. Це настільки вже багато, що я з чого я тільки починала, звичайно, я вже то не вишиваю, тому що я удосконалила, я дещо застосувала нове. І постійно так виходить, що я створюю нові, тому що мені одне й те саме не цікаво робити. Я не можу зробити 10-15 однакових речей, тому що я все хочу щось зробити нове, я все хочу щось намалювати цікавіше десь, і воно... Дуже багато. Ну, бібліотека схем і бібліотека ще заготовок, які я планую зробити, надзвичайно велика. Українські мотиви звучать сьогодні і в Парижі, і в Італії. Українські мотиви звучать в цілому світі. Власне, це десь, мабуть, є і той прогрес, який приніс нам інтернет. Але от тут у вас, я бачу, є якісь такі, мабуть, і ручні, так? Ні, розробки. Це машинна вишивка, тобто це є різні техніки. От це я теж пробувала, вчилася. Це все речі, які я пробувала, випробовувала, а потім просто з них зробила такі зразки для людей, в першу чергу, щоб я могла показати, що я можу зробити. І та сама техніка Ришельє, і та сама імітація тамбурного шва, і гладь. Тобто це є безмежна територія для творчості і для роздумів, і для проведення часу. І людям це подобається. Мені я хочу приносити не тільки розуміння хрестикової вишивки машинної. Там, ну, в основному люди знають гладь і хрестик, але технік, будь-яку ручну техніку можна відтворити в машинній техніці, тільки треба знати як. Треба знати інструменти і використання, як правильно намалювати схему, щоб машинка відтворила ручну техніку. Пані Зоряно, я знаю, що в Коломиї є така пані Марія Арсенич, в якої є своєрідна школа, де молоді дівчата одягають вишиті сукні, показують, як треба їх носити, показують, яка сукня пасує на свято, яка сукня пасує в будень, показують всю шляхетність нашої національної ноші. І скажіть, будь ласка, ну ось таким молодим дівчатам є що запропонувати ось саме з цих нових технік? Так, звичайно, запропонувати є багато чого, інформації дуже багато. І я саме головне, що я би хотіла донести людям, що машинна вишивка не є конкурентним чи конкурентом ручної вишивки. Ось, власне, я хотіла про це вас спитати. І чи не конкуруєте ви з тими вишивальницями, які у такий традиційний спосіб голочкою вишивають ті узори на полотні? Ні в якому випадку. Є розуміння, деколи складається розуміння, що машинна вишивка хоче знівелювати якість і цінність ручної вишивки. Мій погляд на це є, напевно, трошечки інакший. Вони є різні, вони не можуть конкурувати по собі між собою тільки тому, що це різні речі.
ручна вишивка є завжди актуальна. Я її дуже поважаю і надзвичайно поважаю людей, які цим займаються, які вишивають вручну. Але так само і є ще так само якість ручної вишивки, тому що ми всі знаємо, що якість ручна вишивка буває не зовсім якісна, а буває високоякісна. І так само машинна вишивка буває не зовсім якісна, а буває високоякісна. От я про те, щоб ручна вишивка якісна і машинна вишивка, вони доповнювали один одного, вони ні в якому випадку не повинні бути конкурентами. Тому що ручна вишивка має свою цінність, має свої традиції, має свої коріння, має тисячолітню історію. Машинна вишивка тільки, напевно, починає свій шлях, але вона також має право на життя, тому що це може бути річ повсякденна. Це от про що ми говорили, про молодь, яка може одягнути цю річ просто на прогулянку, а ручна вишивка вже зобов'язує, і ручна вишивка... Ну, вони просто різні, вони не можуть, я взагалі не можу їх порівняти, тому що кожна має зайняти свою нішу. І в житті, і в серці людини, людина має право завжди обирати. Вона може мати і ручну вишивку, і машинну, але не можу сказати, що це є головніше, а це є другорядніше. Це є просто смаки людей, і це є справа смаку. І це все як квітка, яка має своє коріння, яка розвивається, яка доростає до сонця, але завжди тішить і радує нас своїми барвами, своїми неповторними кольорами. Пані Зоряно, покажіть нам, будь ласка, ще щось із тих зразків, які ви принесли сьогодні. От тут є така цікава річ. Це я просто так само це... Це я спробувала, називається мікровишивка. Тобто машинною вишивкою можна створити хрестик мінімального розміру. Я розумію, що вручну це буде дуже важко вишити, але в машинній вишивці можна створити, оце просто для себе в мене було таке натхнення, і мені просто було цікаво подивитися, як це виглядає. От, наприклад, цей метелик, він, якщо його вишити великий, він же не буде мати такої різнобарвності, а він вишитий в такому мінімальному, я навіть не можу сказати, який там розмір хрестика, ну дуже малесенький. І я це для себе назвала мікровишивка і просто спробувала вишивати, вишити такі зразки такого малесенького-малесенького хрестика. Його можна використовувати десь в прикрасах, його можна використовувати десь в якихось брошках, обручах для волосся. І ще я дуже хотіла відтворити техніку, є така старовинна техніка колодочки, надзвичайно гарно виглядає в ручному виконанні. От це просто такий зіпсований кусочок, але він слугує мені як зразком. Я попробувала відтворити цю техніку. Звичайно, що вона має зовсім інакший вигляд, як ручна. От якраз от в даному випадку їх порівнювати не можна, тому що ручні колодочки виглядають набагато інакше. Але от в машинній вишивці так само це я попробувала, в мене така була мета, я запалилася, попробувати відтворити техніку колодочки. От воно виглядає отак. Коли людина приходить і вона для себе не може визначитись, в яких кольорах, що вона би хотіла. От я вишиваю такі зразки в кольорах, або які повністю протилежні один одному. Якщо навіть от є абсолютно невдало підібрані кольори, і коли я людині показую такі зразки, людина має можливість бачити, як це буде виглядати той чи інший колір в тому чи іншому орнаменті. І ми вже разом спільними зусиллями створюємо ту палітру кольорів, ту гаму кольорів, яку людина хоче бачити в кінцевому результаті. От я відчуваю такі зразки, завжди узгоджую. Завжди це не я сама приймаю рішення, що мені подобається. Це в першу чергу має подобатися людині, яка буде в цьому ходити. Пані Зоряно, і ще кілька слів. Скажіть про сукні.
Адже сукні входять в моду, сукні зараз щораз частіше бачимо, як їх одягають жінки, як їх одягають молоді дівчата. І що саме ви хочете підкреслити такою вишитою сукнею? В першу чергу жіночність. В першу чергу, щоб наші жінки завжди пам'ятали, що вони жіночні, вони красиві, вони несуть в це життя тепло, ніжність, вони є оберегами своїх сімей, це є приклад для дітей і опора для і підтримка для чоловіка, тому що чоловік хоче завжди коло себе бачити гарну, симпатичну і жіночну жінку, яка допомагає йому, яка приносить тепло в його дім. А сукня, вона на весілля, на будь-які події, це є новий стиль. Тобто зараз дуже модно ходити на весілля у вишитих сукнях. Чоловіки одягають вишиті сорочки, жінки одягають плаття. Дуже є актуальним зараз парна вишивка, коли чоловік і дружина, і так само діти, хочуть мати однаковий орнамент, однакові кольори, і це виглядає дуже гарно. І от якраз, напевно, машинна вишивка має можливість створювати ці парні комплекти, ці family look, так як тепер це називається, і воно дуже гарно виглядає, і люди хочуть зараз цього. Дуже багато є замовлень, от, власне, сімейних, парних, на весілля молодята дуже часто замовляють, от, власне, парну вишивку. І я думаю, що це якраз от підкреслює жіночність і всю красу вишивки, і модернізацію її теперішню. Справді вимагають дуже багато індивідуальності і працею творчою завжди світиться якась частиночка з імені зірки Левицької з Коломиї. Мені залишається тільки подякувати вам, пані Зоряно, мені залишається подякувати нашим телеглядачам, адже йдемо до свята, і яке ж свято без вишиванки, без гердана, без радості. Отож, веселих і гарних свят. Ми дякуємо вам за те, що були разом з нами. Дякую вам, пані Сергій. Дякую вам, що запросили, за запрошення. Було надзвичайно приємно поспілкуватися і провести такий приємний з вами час. Отож, нехай добро і злагода панують у наших родинах. А програма «За філіжанкою кави» чекає вас.